Вся кімната нині наповнена посмішками, натхненням та креативом. Тут дітлахи Покровська завдяки власним рукам створюють справжні великодні коробки. На столах різноманітне приладдя – розмальовки, пензлі, кольоровий папір, ножиці. Усі захоплені та не відволікаються від процесу. Періодично лише підглядують, що виходить у сусіда. Керівники Центру творчості та дозвілля продовжують працювати на освітньо-консультаційних пунктах, незважаючи ні на що. І сьогодні, в передсвяткові такі дні, до Великодня, вирішили зробити майстер-класи для діток. Це гурток «Художня кераміка» та студія образотворчого мистецтва «Чарівний олівець». Для діток це дуже добре, тому що їм хочеться спілкуватися, їм хочеться виготовити якийсь сувенір до свята і подарувати своїм рідним. За першим столом гуртківці із особливим теплом створюють вітальну листівку. Самостійно обирають кольори та обережно, не виходячи за контур, вимальовують писанку. Додають декоративні елементи у вигляді стрічок. А далі вклеюють побажання, які для них роздрукували заздалегідь. Та ті, хто справився першими, вже хизуються результатом. Я робила її недовго. Я розмальовувала, вирізала, клеїла. І ось така краса у мене зараз у руках. За іншим столом відбувається не менш цікаве дійство. Тут довелося підключити фантазію на максимум. Адже кожен працює над унікальною підставкою під крашанку. Спочатку добре розкатують пластилін, аби надати йому потрібну форму. Керівниця гуртка роз'яснює усі етапи. Підходить окремо до кожного та допомагає. Питань у малечі багато. І виділяють хвилиночку тут для всіх. А взагалі давно займалася ліпкою з пластилину? Так, мені це дуже подобається, мені це дуже цікаво. Я думала, яку тваринку обрати, але обрала жирафа. Він у тебе буде яскравий, жовтенький? Так. Я зробила павліна під цвіт моєї футболки. І він получився дуже класний, фіолетовий. Я обов'язково прийду ще. У вихованців гуртків проблем з уявою точно немає. Вони творчо підходять до будь-якої справи. Намагалися виліпити, що кожному до вподоби. Хтось – хатніх улюбленців, хтось – казкових тварин. Основа одна, а потім кожна дитина вибирає собі любу тваринку. Там, який вушка, хвостик причепиш, то в тебе і вийде. Тому нічого складного нема. Кожен раз на заняття ми шукаємо щось цікаве, щоб дітям було це робити, щоб це було корисно, яскраво і легко робилося. У Покровському освітньому просторі продовжують свою практичну діяльність 29 гуртків різних напрямків. Вони працюють як у дистанційному форматі, так і у змішаному, по можливості. Усього у них займаються близько 1500 вихованців. Ми розуміємо, що саме комунікації, співпраці і спільної роботи дітям зараз не вистачає, тому що все навчання у нашій освіті зараз відбувається в дистанційному форматі. Тому такі зустрічі, вони корисні і для гуртківців, і для керівників, тому що особисте спілкування з дитиною додає таких позитивних емоцій, додає згуртованої роботи. У такій компанії час плине дійсно швидко. Останні штрихи і поробки готові. Додому після такої насиченої майстерки усі підуть із двома повноцінними святковими речами, які можна як залишити на згадку, так і презентувати друзям або рідним.